Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Посольство. Поздравлення Священного Синода Православної Церкви в Чехах і землях Словакії в честь Рождества Христова 2018-19, особно до вірних церкви православних русинов Чехії, Словакії, Подкарпатської Руси і всіх русинов світа. Посольство Священного Синода Православної Церкви в Чеських землях і на Словакії Рождества Христова 2018-19. Дорогі духовні отці, любі браття і сестри во Христі, Христос рождається, славіте Його. Христос се рождає, Бог стає чоловіком, щоб чоловік мог мати участь к Богу. То, що є земное, величає Христова покора. Божий Син ся вибрав глядати і спасати людей, що загинули, щоб їх зробив Божими дітьми. Як син діви народився тот, котрий ся предвічно родить од Отця. На престолі в'єдно із безпочатковим Отцем зостає той, котрий тепер укладується до єси. То суть ославні думки, котрими викреслили значення праздника Божого Рождества наші святі отці. Праздник Рождества Христового нам щорік припоминать подію, котра ся стала у Віфлеємі перед 2000 роками. Ту подію зачинать історія Євангелія, котра розповідать о Божім ділі спасення чоловіка. І то діло сприймаємо як головний пункт людської історії. В церкві безперестанно дозрівають його плоди. Вдяка ним через ці тайни і участі на цілім таємнім животі православної церкви соєдиняємося із Богом. Бо в Христові маємо участь на Його обожественнім чоловічестві і на Його божестві. І той неоціненний дар зачиниться людству уділювати при Віфлеємськім воплощенню Божого Сина, при народженню Богочоловіка Христа, нашого Спасителя. Завершено буде то, що в Віфлеємі зачало аж от 33 років пізніше на кресті, а пак в Воскресенії і наслідно П'ятдесятницю. Вказується нам, яким благородним Божим сотворенням є людське битіє, котре Сотворитель колись зробив на свій образ і подобіє. Дав чоловікам досконале тіло, безсмертну душу, щоб жив одночасно в двох світах, тілом матеріальним, а свою душою у духовному. На тим чудуються й ангели. Благородність сотвореного чоловіка вказується тим, що про його спасіння Бог вирішив взяти на себе чоловічество, хвороє впаденням до гріха, і стати чоловіком без того, щоб перестав бути Богом. Зато коло Віфлеємський ясель чудуємося над Богочоловіком, а одночасно над Божим милосердям і Його старостливостю о чоловікові. Бог заступлять за чоловіка до пропасти, до котрої людство упало своїми гріхами. Днесь у Віфлеємі Божий Син вибрався за чоловіком, блукаючим по висохнутій пустини своєї грішності, щоб к нашим серцям, прагнучим по вічним животі, вскликав: «А ще хто жажде, да прийде ко мені п'єт». Так Бог возлюбив мир, який Сина Свого єдинородного дались, да всяк віри в Нього не погибне, но імать живот вічний, говорить священник в молитвах при літургії. Тут і невероятно благородні біблейні слова. Є то найбільша подія людської історії, і Мати Церков нас кличе, щоб ми в Божому воплощенні і в тим, що о Нім можемо знати і увірити, так в Бога і же любов єсть. Найшли то найліпшое, що нас у животі стрітило. Осим явися любов Божія в нас, пише Йоанн, яко Сина Свого єдинородного послав Бог в мир, да живі будем їм. Господь Ісус є даром, котрий люди достали від свого Небесного Отця. Якраз над образом Богочоловіка, лежащого в яслях,
собі з глибоким захопленням усвідомлюємо, що то є тот найвекший дар, котрий ми б могли достати. Подобно як жадне множество дорогих дарунків не може дитині винагородити люблячих родичів, так чоловік і не може ніч світської винагородити Божої об'яття. В нім сам Сотворитель хоче чоловікові стерти кожну слізу і виздоровити кожну хвороту, полегшати будь-яке трапління і жаль. Бо глибоко до кожного серця вложив тугу по нім, цілю людського єствування. Якраз то дар чоловіка є даний у Вифлеємі. Коли приходить на світ тот, котрий вшитким людям відкриє путь до страченого Божого об'яття, і ми віддіхом і свідетельствуємо, як Отець послав Сина Спасителя мир. Божа любов до нас є така величезна, що Сотворительця не шковородить чоловіка, оскверненого і згонобленого гріхами. Навспак, у Вифлеємі, а пізніше на кресті вказує, що є приготовлений зробити будь-що, пристати навшитко, лиш би спасти чоловіка перед вічною погибелю. Так і при своєму воплощенню з Діви Марії облік на себе ризи нашого чоловічества, бере на себе кожного чоловіка, щоб його, як добрий пастир, на своїх плечах однюс до небесної огради. Єдночасно же у Вифлеємі зачинить наш Господь указувати, як кричати по пути любові, котру вся за нами вибрав і котру маємо наслідувати. То путь жертви і покори добровольного пониження, то у путю йдемо, кить жиємо в Христові. Осе місь любов, пише Йоанн, не яко ми возлюбихом Бога, но яко Той возлюбив нас і послав Сина Свого очищення у гріхах наших, возлюблені. А ще сице возлюбили нас Бог, і ми должні сме друг друга любити. Бога ніхто ніколи не видів, а ще друг друга любимо, Бог в нас пребывает, і любов Його совершенна єсть у нас. Живемо в добі, коли держава, сполучностями, цілу людську цивілізацію проходять бурі, непокої, безпорядки і просаджування своїх поглядів. До кінця чуємо бринчання збрани, як говорить же святий Паїсій з Афона, вшиткися чуємо бути знателями, професорами, вшиткому розуміємо, чуємося бути вправі просаджувати і нав'язувати свої погляди. Сме самолюбно, повишеницьки, острості до кінця, ненависно критикуємо кожного, хто не має наші погляди. То є цілком інша путь, як то та, котру нам указав Господь Ісус. Його тиха путь покори веде нас до неба і к упокою. Наші пути повишеництва і себе просаджування ведуть світські, а жаль і церковні громади к непокою і бурям. Бодай бо якраз свята Рождества Христового напрямили наші думання на праведну путь покоя. Та тепер смотримо на всемогущого Бога, котрий лежить, як безбранна понижена дитина, котру все стає добровольно із любові. Кить Бог в яслях одложив про нас свою міць і зрушив справедливу кару, котру собі заслужимо. Та ми бися могли з речі своїх справедливих судів і своєї надуманої надреженності над ближніми. Під захопленням торжественного спомину на Бога, котрий став під захопленням торжественного спомину на Бога, котрий став дитином, позбавмося пишного погляду, що ми ліпші, як інші люди. Бог нас любить вшитких єднако, а ще ми смиренні. Любезне, най в нас тогорічне святкування праздника Рождества Христового повзбудить радосну віру і тугу по Христовім небеснім царстві. Най в наших серцях розгориться полумінь подяки Спасителеві і приготовлення наслідувати Його на пути пожертвування і покори. Зміним свій егоїзм і пуху, щоб ми прияли до душі дар Божого покоя. Потім дойста застужимо наподобнити Його любов до нас свою любов'ю, загортаючи в шитких ближніх. Христос рождається, славіте Його! Блаженніший Ростислав, архієпископ Пряшуський, митрополита чеських земель і Словакії, Михаїл, архієпископ Пражський чеських земель,
Симеон, архієпископ Оломовсько-Бернянський, Георгій, архієпископ Михайлівсько-Кошицький, Ісаїя, єпископ Шумперський. Рождество Твоє, Христе Боже наш, посія мирові свет разума, мирові свет разума. В небо звезда, служащий звездою в очах уся. Тебе кланяйтеся солнцу правды, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите, и Тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Посольство Поздравлення» Священного Синода Православної Церкви в Чехії і на землях Словакії до православних русинов Чехії, Словакії, Подкарпатської Руси і всіх русинов світу. Радіо Лада. Радіо Лада.